Півстолітнім потягам київського метро продовжили життя і дозволили їм їздити ще протягом 20 років. Заступник глави столичного метрополітену стверджує, що вагони не варто списувати, щоб був запас. І взагалі на Заході такі експлуатують по 60 років. При цьому керівництво метрополітену визнає, що поломки через поважний вік вагонів таки трапляються. Торік їх було близько 60. А от машиністи столичного метро кажуть, чи не щодня виходять з ладу від 2 до 5 поїздів. Лише вчора на Святошинсько-Броварській лінії одночасно зламалося 2 потяги.